Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Хоч і рідше, але обстрілюють. Контрнаступ ЗСУ на Херсонщині посунув ворога від Криворіжжя. Однак прикордонні громади все одно потерпають від снарядів окупантів. Не збавляють темпів попри війну. Завдяки сучасному обладнанню та фахівцям вагоноремонтна майстерня у Дніпрі продовжує працювати і відновлювати трамваї та тролейбуси. Вирощують рослини, доглядають за тваринами та збирають лікувальні чаї. В міському екологічному центрі Дніпра юних науковців вчать дбати про навколишній світ. Про це та інше більш детально. З підвалів перебралися до квартир. Село Велика Костромка, що межує з Херсонщиною, півроку потерпало від ворожих обстрілів практично щодня. Місцеві боялися вийти на власне подвір'я і вдень, і вночі, бо в будь-який момент окупанти могли відкрити вогонь. Український контрнаступ на Херсонському напрямку посунув російську армію далі від кордону з Криворізьким районом. І люди трішки видихнули, хоча агресор продовжує тероризувати мирне населення. Днями вгатили зі ствольної артилерії по прикордонних територіях Зеленодольського громади, внаслідок чого осколкове поранення грудної клітини отримала літня жінка. Як живуть під ворожим вогнем ті, хто залишився у Великій Костромці, далі у сюжеті. Ситуація в нашому селі Велика Костромка трішки вже стабілізується, вона трішки спокійна, але все одно нам не треба розслаблятися. Це пані Ольга, жінка староста села Велика Костромка Зеленодольської громади, розповідає, село з березня під постійними ворожими атаками. Я не можу виїхати, я не можу залишити людей один на один з цією ситуацією. Я повинна залишатися тут, повинна їх підтримувати. Живу, як і всі. Були тижні, місяці, коли ми з чоловіком спали у підвальному приміщенні. Але ось тиждень уже як ми спимо в квартирі. Щодня росіяни гасять по мирному населенню з важкої артилерії, перетворюючи село на суцільні руїни. Так тепер виглядає чи не кожен будинок Великої Костромки. А ця купа будівельного брухту колись була сільгоспідприємством. Підприємство повністю зруйновано, а воно давало прибуток, давало врожаї і збагачувало нашу державу. І дивлячись на це, ми тільки що приїжджали і бачили, що вже є посіви рапса, які вже посходили. Сільгоспвиробники продовжують посівну кампанію пшениці, ячменю. До 24 лютого у населеному пункті проживало майже 2000 місцевих жителів. Нині майже в половину менше. Інші евакуювалися до більш безпечних місць. Людям, які залишилися у Великій Костромці, допомагають і влада, і волонтери. Привозять гуманітарку, виплачують соцдопомогу. Залишилися в нашому селі і люди похилого віку, і люди з дітьми. І навіть у нас є троє дітей віком до року. Всі категорії населення отримують допомогу. На сьогодні дітки до трьохрічного віку забезпечені продуктовими наборами, засобами гігієни. 15 кілометрів – стільки від Великої Костромки до найближчого населеного пункту Херсонщини – Високопілля. Контрнаступ Збройних сил України відсунув ворога від Криворіжжя, тому нині тут трішки спокійніше. Нема обстрілів з градів, є тільки ці ракети, іскандери, калібри, які далекобійні з Каспійського моря прилітають, з Чорноморського моря, з Чорного моря прилітають. Тільки такі обстріли, а руйнівні відсутні. У військовій адміністрації кажуть, вже працюють над планом відбудови села. Правда, скільки на це знадобиться грошей та часу, поки не уточнюють. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні запрацювала гаряча лінія для російських військових та їхніх родин. Це продовження державного проєкту з інформування окупантів стосовно можливості скласти зброю та здатися у полон. Якщо вони зроблять це добровільно, їм гарантують дотримання всіх правил Женевської конвенції. Повідомити про своє бажання можна телефоном. Номери на екранах.
Марганецька громада Нікопольського району поповнила перелік територій, що постраждали через бойові дії. Список затвердило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Нині до нього входить вже 10 громад Дніпропетровщини. Дві – на Криворіжжі та по 4 громади у Нікопольському та Синельниківському районах. Це означає, що мешканці, чиє житло пошкоджене або зруйноване внаслідок обстрілів і які виїхали чи планують це зробити, можуть отримати статус внутрішньопереміщеної особи та відповідні виплати. Подати заяву на компенсацію за втрату майна та оформити виплати громадяни можуть через застосунок Дія у ЦНАПі або органах місцевого самоврядування. Загалом, в оновленому переліку територій, які постраждали або перебувають у тимчасовій окупації, 327 громад з 9 областей України. Навчать, як відкрити справу з нуля, і профінансують старт. У Дніпрі для жінок-переселенок працює проєкт «Я знаю, ти можеш». Про це у прес-центрі відкритого розказала координаторка ініціативи Наталя Гейман. На курсах вчать, як створити бізнес, розрахувати бюджет, заповнювати важливі документи. А ще проводять курс психологічної стійкості. Проєкт «Я знаю, ти можеш» реалізується громадською організацією «Елеус Україна» за сприяння Федерального міністерства справ Німеччини. Він працює вже четвертий рік поспіль. Цьогоріч, зазначають організатори, обирати учасників було важко, адже надійшло понад 500 заявок. З них у Дніпрі відібрали 10 учасниць, у Києві – 12. Навчання триває тиждень, тренінги проходять як онлайн, так і офлайн. Тренери – як українські, так і іноземні. Крім того, за учасницями проєкту закріплюють менторок. Це жінки, які мають успішний бізнес і можуть поділитися досвідом. Наприкінці курсу учасниці створять власний бізнес-план. Після цього дається певний там час, місяць, щоб жінки написали бізнес-план. Далі вони його захищають, презентують, і вже поважна комісія обирає найкращу презентацію, найкращий бізнес-план, і видаються, навіть не видаються грантові кошти, а ми закуповуємо те обладнання, яке необхідно для початку бізнесу. Три переможниці на один регіон. Тобто на Дніпро буде 3 переможниці і 3 переможниці на Київ. Попри війну, у дніпровській майстерні з ремонту електротранспорту кипить робота. За добу тут капітально лагодять один вагон. А це за нормами дорівнює праці одного маленького заводу, пояснюють фахівці. Виконувати такі обсяги робіт допомагає автоматизоване виробниче обладнання. Це як нові верстати, так і інструменти. Крім того, за кілька попередніх років тут розбудували площі цехів вагоноремонтної майстерні. Слюсари кажуть, все це допомагає заощадити час. Зараз, наприклад, на ремонті в них стоять одразу 4 трамвайні вагони і тролейбус. Ви бачите, скільки? Одна мастерська, по-моєму, на всю Україну у нас залишилася. Все розбито, розбомблено, Харків там, ви ж бачите по телевізору. Так. А головне, що робота є. Зараз так вийшло, що немає заказів ні від Миколаєва, ні від Маріуполя, але наші працівники продовжують працювати. І хочу окремо підкреслити, що ми і далі будемо підтримувати нашу транспортну галузь, навіть в умовах війни, підтримувати її організаційно, фінансово і всім, чим ми можемо зараз. Водночас проєкт відведення дощових і талих вод із центральної частини Дніпра через війну на паузі. Роботи стартували торік, і комунальники встигли виконати перший етап. На 80% капітально відремонтували випуски дренажних вод по вулиці Коцюбинського. Наступним етапом мали побудувати зливовий колектор по вулиці Князя Володимира Великого. Ці роботи вирішили б глобальну проблему підтоплень середмістя. Але російське вторгнення призупинило реконструкцію, бо наразі першочергово фінансують лише аварійні роботи. Але попри тимчасову паузу, будівельний майданчик залишається під наглядом і комунальників, і підрядників. На сьогоднішній день ми слідимо за будівельною площадкою, огородили її, відкрили в апрелі місяці, відкрили пішохідну зону по набережній. Ну, вчора був сильний вітер, забор завалився. Сьогодні приїхали, встановили забор. Думаю, что теперь будет все нормально. То есть мы сейчас следим за этой строительной площадкой для того, чтобы здесь не было никаких других инцидентов.
Схожа ситуація і з реконструкцією Севастопольського парку. Перебудова стартувала торік в листопаді. У парку планували з нуля прокласти комунікації, системи поливу, відремонтувати дитячі та спортивні майданчики і оновити вхід. Але поки на ці роботи грошей немає. І щоб підтримувати там чистоту і порядок, в міськраді запропонували городянам, які зареєстровані у центрах зайнятості, громадські роботи. Таким чином, крім виплат по безробіттю, вони можуть додатково підзаробити, доглядаючи Севастопольський парк. Тут потрібні руки для прибирання, озеленення, видалення бур'янів і формування клумб. Приведення території в належний стан для того, щоб, наскільки це можливо, привести тут порядок. І також забезпечити роботою безробітних, серед яких є як внутрішньопереміщені особи, так і жителі нашого міста, які мають внаслідок виконання цієї роботи, надання своєї згоди, отримати додатковий дохід, окрім виплати по безробіттю, також і заробітну плату, яка становить 6500 гривень. Другий бустер проти ковіду в Україні дозволили колоти усім охочим. Раніше додатковою дозою імунізували лише українців 60+, або тих, хто має хронічні захворювання. Про нововведення повідомили у Міністерстві охорони здоров'я і зазначили, інтервал між першою та другою бустерними дозами повинен бути не меншим, ніж 4 місяці. Антидоти від корони отримаємо від наших сусідів. Мільйон вакцин від ковіду Україні передасть Польща. Про це заявив міністр охорони здоров'я Польщі Адам Недзельський. У польському МОЗ також додали, що окрім вакцини від коронавірусу, планують відправити в Україну 100 тисяч доз вакцин від інших хвороб – кору, епідемічного паротиту та краснухи. Вирощують рослини, доглядають за тваринами та збирають оздоровчі чаї. В екологічному центрі, що у Дніпрі, юних науковців вчать дбати про навколишній світ. Відтак дітки не тільки стають на крок ближчими до природи, але й знаходять собі нових пухнастих друзів. Більше у нашому сюжеті. Хом'яки, шиншили, хамелеони та папуги – це ще далеко не весь перелік тварин, які мешкають ні не у теплих країнах, а в екологічному центрі Дніпра. Тут влаштувалися вони добре – 24/7 під пильним доглядом спеціалістів. А вдень допомагають у цій нелегкій, проте дуже цікавій справі юні науковці. Екоцентр – це місце, де кожен бажаючий може стати ближче до природничого світу. Сюди приходять діти, які прагнуть навчитися доглядати за братами нашими меншими. А їх тут хоч відбавляй. Від морських свинок до павичів, фазанів та різних порід декоративних курей. У кожного з юнатів свій улюбленець. З екзотичних животних – це білка, чилійська, дегу. Дуже спокійна, умна. І один раз навіть устроїла побіг. Мені подобаються всі тварини тут. Дуже нравится. Хомячки. Вони такі маленькі, милі, дуже. Дуже подобається мені. Не забувають і про рослини. В оранжереї еколого-натуралістичного центру їх понад 200 видів. Тут дітки навчаються їх пересаджувати, розмножувати і як насінним способом, так і вегетативно. І дуже цікаво те, що з насіннячка, от всі багато рослин, вони вирощені з насіння і зараз вже це великі дерева. Кава, евкаліпт, інжир, гранат – такі екзотичні рослини вирощують в оранжереї. Проте є й ті, які дивують не тільки своїм зовнішнім виглядом, а й смаком. Найяскравіший приклад – тропічна рослина Монстера делікатесна. Так Монстера квітує. І через деякий час появиться дуже цікавий плод, похожий на початок кукурузи. І оці чешуйки відпадають, і внутрі така м'якоть приємна. Приємна така м'якоть. З смаком ананаса, ківі, банана. А це вже плоди. Ну ще молоденькі плоди. Усіх цих зелених красенів допомагають доглядати юні науковці. До цього гуртка я ходжу з другого класу вже 7 років. У другому класі мене зацікавило дендрологічне заняття, те, що
В цьому гуртку ми вивчаємо природознавство, ми досліджуємо рослини, вчимося за ними доглядати та робимо різні досліди. Експерименти проводять на спеціальній дослідній ділянці. З останніх – вирощування лікарських та духмяних трав. Потім юнати їх збирають та фасують у власноруч розмальовані патріотичні конвертики. Зараз ми виготовляємо наші корисні чаї з лікарських рослин, які вирощені на діляночках нашого екоцентру. І саме в цей збір, який ми назвали екозбір, входить у нас м'ята, меліса і цедра лимону. Лимончик вирощений в нашій оранжереї. Відвідують екоцентр діти шкільного віку. Проте з початком війни робота природничого закладу зазнала змін. Перший період ми взагалі не працювали, тому що всіх був шок. Да, ми потім прийшли трошечки до себе. Потім стало питання, як. Раніше діти приходили самостійно. Так, вони приходили, мали свої інтереси, спілкувалися з своїми керівниками гуртків. Зараз вони приходять з батьками. Час ми попередньо узгоджуємо, так, тому що військовий час, намагаємось дуже сторонніх не пускати, але надати можливість тим дітям, які хочуть спілкуватися з природою, таку можливість, якщо вони цього прагнуть. З початку війни до Дніпропетровського екологічного центру евакуювали більше 20 тварин з Краматорська. Тому помічників у центрі раді бачити. Більше про природничий заклад та як його відвідати, можна дізнатися на сайті або за телефонами, які зараз на ваших екранах. Дар'я Пшинш, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».Українізуються та вірять у перемогу. В обласній бібліотеці Дніпра прийшла чергова зустріч розмовного клубу. Там збираються ті, хто вчить або вдосконалює українську мову. Щоразу колись російськомовні учасники дискутують на обрану тему, пишуть диктанти та вивчають граматику. За 5 місяців клуб об'єднав десятки людей. Це дніпряни та переселенці, які з початку війни вирішили не говорити мовою ворога. Приходять як молодь, так і літні люди. Теми для дискусій кожного разу різні. Зазвичай їх обирають самі учасники. Окрім цього, урізноманітнюють зустрічі іграми та вікторинами. Якщо ви бажаєте заговорити солов'їною або вдосконалити свої знання, приєднуйтесь до розмовного клубу. Участь безкоштовна. Вся інформація за номером телефону, що на ваших екранах. Здебільшого, звісно, російською розмовляла, але я працюю з дітьми, то я так українською навчала їх, але потім знову переходила на російську. Зараз хочу взагалі на російську не переходити, а таку мовну стійкість собі здобути. Тому я ось прийшла на курси. Це є такий основний кістяк людей, які приходять майже щоразу або щоразу. От, а є люди, які приходять, пробують. Є у них час, немає, подобається, не подобається, шукають свій формат. Є ті, які приходять зрідка. Словом, цікаво так. Тобто, цікаво завжди, коли є і хтось, хто завжди постійно з вами, і хтось, хто освіжає ситуацію. Переважно це контингент людей, які пенсіонерів, які мають час і натхнення. Да, там, людей таких середнього віку, жінок і чоловіків, які хочуть підвищити свій рівень. У нас є вчительки, які приходять до нашого клубу, але в нас є і молодь. У Дніпрі проводять тренінги для педагогів дитячих садочків, аби навчити їх працювати з малечею дистанційно. Педагогам важливо опанувати знання, як соціалізувати та вчити дітей, а не просто грати з ними через комп'ютер. Як триває процес, поговоримо з виконуючою обов'язки директорки Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» Тетяною Нікіфоровою. Вітаю, Тетяно. Вітаю. Тож, педагогів дитячих садочків Дніпра зібрали на навчання. Це вперше таке, кому і чому це потрібно? Да, дійсно, таке навчання, яке відбувається сьогодні за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, і яке організовує освітня траєкторія, воно вперше, мабуть, не тільки в місті Дніпрі, а і на Україні. І це навчання дуже потрібно, тому що дошкільне навчання взагалі для малечі дуже важливо. А сьогодні, під час військової агресії, яка відбувається, на жаль, у нас в Україні, організувати таке очне перебування малечі в дитячих садочках неможливо, тому що є небезпека. Але ж наша малеча повинна бути вихована, наша малеча повинна бути навчена, вона повинна отримувати ту
певну кількість навичок і повинна розвиватися згідно свого віку. Основна мета – це навчити дистанційно розвивати дитину, навчити допомагати батькам, навчити психологічно підтримувати дітей, батьків, створити оту ситуацію успіху, ситуацію розвитку, надати всі матеріали, які потрібні для того, щоб батьки могли їх використовувати вдома під час виховання, а можливо передати поради. Для навчання педагогів залучені у нас дуже потужні партнери. Ну, по-перше, це представники всесвітньо відомої компанії LEGO, яка нам надає найкращих тренерів, які допоможуть дітям навчитися через гру. І фактично темою нашого вебінару, який проводився для педагогів, це даже майстер-клас. Була тема «Гра як інструмент підтримки благополуччя дітей». То практично в кожній родині є лего, і взагалі лего, воно поширене і в закладах дошкільної освіти, і в закладах освіти. Крім цього, з нами співпрацює громадська організація «Асоціація дитячих центрів України», яка працює за підтримки МОН. Це методики малювання, як через малювання зняти стрес. Ми залучили університет, Дніпровську політехніку, яка допомагає керівників, навчає їх цивільному захисту, цивільній небезпеці. Це сьогодні теж перше з питань, яке стоїть, коли наші діти вийдуть з дистанційного навчання. Взагалі, велика кількість партнерів зовнішніх відгукується на те, щоб допомогти батькам, педагогам, допомогти малечі, навчити і розвинути їх. А щодо підготовки малюків старших груп до школи, які є нюанси? Саме оці підготовчі групи, вони є дуже важливими. Ми залучили компанію EdPro, це всеукраїнська компанія, у якій є платформа Мозабук. Саме там, на цьому Мозабуці, завантажені велика кількість методичних матеріалів, відеоконтенту, завантажені звукові файли, навіть завантажені прописи, які може дитина прописати і показана у вигляді відеофайла, як дитина може писати в 5-6 строчків ту чи іншу букавку і вже готуватися до школи. Двічі з нами працюють найкращий тренер компанії EdPro. Всі 3,5 тисячі педагогів опрацьовують з неї матеріали. Вона надає доступ, вони реєструються на цій платформі і вони можуть завантажити велику кількість таких цікавих матеріалів, які використовують не тільки у нас в Україні, їх використовують і в Європі. Коли ж саме розпочинається дистанційне навчання у дитсадочках? Я хочу сказати так, дистанційне навчання, воно триває, воно і не припинялося. Але спілкування, яке відбувалося у вихователів з малечою і з батьками, воно відбувалося через месенджери. Є у нас така дуже потужна платформа на Фейсбуці STEM освіти. Та туди завантажувалися і матеріали, і рекомендації, і різні майстер-класи на допомогу батькам. Але ми на сьогодні плануємо це зробити більш фундаментально. Фактично, от вже на цих платформах наші педагоги будуть готові працювати з 1 жовтня. Але я хочу ще раз повторитися, дистанційне навчання було і відбувається, поки що на інших платформах. Дякую за ваші відповіді і бажаю якнайшвидшого повернення діточок до дитсадочків, щоб вони могли гратися, спілкуватися і розвиватися не за комп'ютером, а саме серед своїх однолітків. А я нагадую, гостею студії новин відкритого була Тетяна Нікіфорова, виконуюча обов'язки директорки міського центру професійного розвитку «Освітня траєкторія». Говорила про навчання вихователів садочків в дистанційній роботі з малечею. Хорошого потрошку. Цього місяця «Укрпошта» зменшить кількість хітових марок для випуску. Але поштовики готують круті новинки на жовтень. Про це повідомив гендиректор підприємства Ігор Смілянський. Наразі пакують останні партії абонементів їх власникам, а незабаром стартують продажі нових абонементів. Його можна оформити на 4 місяці. Він включає 6 нових марок та конвертів з фокусом на культуру і історію України. У продажу вже й новий конверт. Ласкаво просимо до пекла. А ось у жовтні філателістів чекають марки про Кримський міст та сюрпризи до Дня захисників. Придбати марки та конверти можна як на сайті «Укрпошти», так і у поштових відділеннях. Цього тижня випустимо конверт, присвячений 300-літтю Григорію Сковороді,
і музею, який, на жаль, руські воєнні окупанти спалили. Але марка має благодійний компонент, тому збираємо кошти на поновлений музей, обов'язково це зробимо. Деталі про запуск, будуть невеликі сюрпризи, трохи згодом, тому слідкуйте цього тижня. Також цього місяця буде блок «Сармата», який ми планували ще до війни, тому дуже обмежений тираж, 20 тисяч примірників. А також писанки Львівської та Вінницької області, які ми теж випустимо цього місяця. Наші захисники не тільки мужні, а й талановиті. Полонений азовець Дмитро Козацький на псевдо Орест здобув перше і третє місця на престижній фотовиставці International Photography Awards за серію фото «Світло переможе». Про це повідомили на сайті конкурсу. А ще його фотознімки увійшли до п'ятірки кращих за версією частини журі. Нагадаємо, Дмитро Козацький зробив ці світлини на Азовсталі, комбінації, який був опорним пунктом і слугував притулком для тисяч людей, коли Маріуполь блокувала та знищувала російська армія навесні 2022 року. Військові, зображені на світлинах, включно із фотографом, наразі у російському полоні. Хто з цих людей наразі живий – невідомо, адже 29 липня в Оленівці стався жахливий теракт. Вибухи забрали життя понад півсотні українських героїв. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна.